В обласній філармонії підбили підсумки спортивної роботи навчальних закладів освіти за 2014-2015 роки. Для спортсменів та тренерів організували свято. Відзначили також ректорів та директорів коледжів і училищ за роботу в пропаганді спорту та здорового способу життя. Урочистий оркестр, грамоти та квіти. Для спортсменів ця вереснева пора – час пожинати плоди річної діяльності. Нагода – професійне свято, яке відзначалося нещодавно, ну і початок навчального року. Для тих, хто займається спортом у освітніх закладах, це немаловажно. Особливо здивував Івано-Франківщину приємному розумінні Михайло Гаврилюк з Делятина, який став срібним призером юнацького чемпіонату світу з легкої атлетики. Хлопцю та його тренеру Ярославу Маланюку посадовці вручили медаль за заслуги перед Прикарпаттям. Вищу нагороду в області. Найвища нагорода в області. Надалі добрі слова про свою працю почули інші прихильники його величності спорту та пообіцяли так тримати. Фізкультура – це такий собі дуже особливий урок, бо його люблять буквально всі діти. І це праця вчителів фізкультури і праця вчителів в США. Ну, насправді, не завжди правильно оцінено. Вони роблять величезний внесок для того, щоб гімн України і прапор був відомий у всьому світі. Вони роблять те, що ми виховуємо здорову націю. Вони роблять те, що непомітно, але дуже важливо цей важкий час, коли вони готують фактично, фізично готують майбутніх захисників вітчизни. Тому це те, що може зробити там влада для відзначення цієї важкої праці і подякувати їм за це. Прикметно, що на святі побували керівники обласних відділень Комітету фізвиховання Міністерства освіти та науки з більшості областей України. На Івано-Франківщині вони перебували в зв'язку з проведенням колегії відомства Міністерства освіти та науки у нашому краї.